затвердитися. Чесно кажучи, мені здається, що білоруси дуже слабо розуміють взагалі, за що вони виходили на вулицю. А зі сторони Білорусі, то мені здається, що у вас непроросійських кандидатів просто немає. Не так. Чи мають наші українські спецслужби перевіряти людей, які приїздять в Україну із країни, яка співпрацює з Росією? Обов'язково. Тому єдине, я б дуже не хотів би затвердитись в тому, що білоруси дійсно для українців вороги. Бо я вірю в те, що це може бути союзна держава, з якою ми можемо пліч-опліч боротися проти Росії. С вами Миновито онлайн, Алина Васильева, и сегодня у нас в гостях Валерий Маркус, знаменитый человек в Украине, это я говорю для нашей белорусской аудитории, ветеран украинско-российской войны, писатель известный, блогер и путешественник, что для меня, кстати, тоже немаловажно, Валера, учитывая, что я работала в туризме, и путешествие – это просто моя страсть. Доброго дня. Вітаю, вітаю. Дякую за запрошення. Спасибо, что пришли. Валера, ну, я не знаю, наверное, уже что-то известно о Миновито. Мы задумались как канал единых смыслов белорусско-украинских. Я русофобка сама по своей сути, поэтому таких белорусов, к сожалению, пока немного. Будем говорить правду, и мне очень хотелось поговорить с вами о русском мире, о том, как мы сегодня видим Беларусь, как, может быть, вы ее видите, и вообще, что такое русский мир, Российская империя, белорусам это надо слышать. У нас прошел год протестов, и, к сожалению, до сих пор самый популярный из оппозиционных политиков – это Бабарико, который пророссийский политик. И геополитические задачи Белоруссия так и не поставила отрыва от Российской империи. Это такая предыстория. Не знаю, насколько вы погружены в белорусский вопрос. У меня... Чесно, я дуже мало знаю про те, що у вас відбувається. Да, я... В своїх стрімах перепрошую. Валер, у меня... Я посмотрела, почитала и, естественно, знаю. Судя по вашей книге, я понимаю, что она автобиографична, да, наверное, во многом. Трансформация по отношению к русскому миру произошла в период войны. Это так? Так, саме так. До цього, до 2014 року, я, мабуть, можу сміливо сказати, що я був частиною ідеології того самого русского мира. А як произошла трансформація? Я себе ідентифікував разом з ним. Ну, от, мабуть, як росіяни почали відбирати у нас територію і вбивати моїх знайомих, от, мабуть, з того моменту. Это было сам период Майдана для вас еще Россия не была врагом как таковым? Я, чесно кажучи, в той момент погано розумів, що, в принципі, відбувається на Майдані. Бо в той період я вже служив. Моя частина знаходиться в лісі. І що відбувалося у зовнішньому світі, навіть всередині України, я, чесно кажучи, розумів дуже слабо. Це по-перше. По-друге, мені було 19 років і, чесно, мені було абсолютно все одно. Політична ситуація, політична картина, що в Україні, що у світі, вона мені здавалась абсолютно усталеною і ніколи нічого не зміниться. Плюс-мінус там в якихось локальних подіях, можливо. Але глобально мені здавалося, що все от як існує сьогодні, так буде існувати ще дуже довгий час. У всякому випадку, на моє життя, мені так здавалося, того вистачить. І я не особливо цікавився, що відбувалося на Майдані. Ще є такий момент, що моя частина, якщо не помиляюся, вона якимось чином напряму підпорядковувалася президенту на той момент. Я не пам'ятаю, як
саме це формулювання озвучити правильно, але був такий нюанс, що ми підпорядковувались президенту. І, мабуть, з цим це пов'язано або ще з чимось, але у нас почали проводити час від часу, скажімо, такі політознайомчі бесіди. Я не пам'ятаю, це відбувалося там чи по понеділках, чи по п'ятницях. Нас збирали в будинку офіцерів і до нас, типу, доносили різну інформацію. А очевидно, що інформацію можна подавати, одну і ту саму інформацію, дві людини можуть подати абсолютно по-різному і скласти абсолютно різну картину того, що відбувалося. І нам картину подавали, скажімо так, не дуже симпатично по відношенню до людей, які прийшли на Майдан. Тож нам плюс-мінус намагалися створити картину, що туди прийшли маргінали. Угу. Ну і в тому числі ми не особливо уявляли масштаби того, що відбувалося. Я це до того, що я не знав, що там відбувається, і мене це на той момент мало цікавило. А вже коли росіяни прийшли в Крим, коли вони його окупували, я тоді отримав 8 березня свій перший бойовий наказ, і ми поїхали на війну. Власне, з того і почалася моя особиста війна. Русские, они какие были для вас с самого начала? З самого начала русські для мене були це, оцей панславянський двіж. Це Росія, Білорусь і Україна. Ну, я цю дичину також хавав, тому я думав, що всі ми русські. На сьогоднішній день я впевнений, що ніяких русських не існує. Це частина російської пропаганди, так само, як і розмови про славянське, русське і тому подібне. Вони росіяни, я українець, в Білорусі білоруси. Все. Немає ніяких русських, ніяких славян. Це все загубилося в історії, і сьогодні в контексті адекватності це можна зустріти лише в підручниках по історії. А русські, чесно, мене дуже мало цікавлять русські. Вони мене цікавлять виключно в контексті українського питання. Якби вони не лізли в Україну, якби вони не вбивали українців, мені було б абсолютно плювати, що в них там відбувається. Я с этим совершенно согласна. Что бы они там делали, как бы они жили своей империей, если бы они не лезли в Украину, если бы они не лезли в другие страны, если бы они не пытались лезть в Беларусь. У нас ведь ситуация отлична от Украины. В том смысле, что как нация, на мой взгляд, мы не сформированы как нация, как украинцы. Все-таки 26 лет Лукашенко – это российский протекторат, по сути. Да, и у нас очень много ватного населения. И несмотря на то, что Путин сегодня помогает Лукашенко убивать белорусов, и все, казалось бы, очевидно. Белорусы видят себя в дружбе с Российской Федерацией. Валера, насколько можно с ней дружить? Я понимаю, что наивный вопрос для украинцев, но он абсолютно не наивный. Вот эта мантра, которую сегодня, которая несется, мы будем дружить и с Россией, и с Европой, и с Украиной, и там только Путин такой, а возможно, все иначе обстоят дела, Путин уйдет, и все изменится, и будет там мир, дружба, жвачка. Це самообман, до якого люди йдуть для того, щоб не мати або не висловлювати свою позицію. Навіть не так, це виправдання відсутності своєї позиції. Вони не хочуть ні з ким сваритися. Чесно кажучи, мені здається, що білоруси дуже слабо розуміють взагалі, за що вони виходили на вулицю. То так. Мені так здається. То так. І коли ви на початку сказали, що якийсь там кандидат проросійський, і судячи з того, що я бачив, що я чув зі сторони Білорусі,
то мені здається, що у вас непроросійських кандидатів просто немає. У вас що Они есть. Лукашенко проросійський, що ось ця дружина політв'язня, та, яка типу виграла Тихановская, вибори. который Так, крымнашист. вона так само, як можна назвати її непроросійською, якщо вона звертається до Путіна за підтримкою і допомогою. Я допускаю, Абсолютно. що у вас є реальна опозиція. Але про неї, чесно, я дуже мало информации Она десь есть, знаходжу. она есть, она, кстати, вот эта оппозиция реальная, на мой взгляд, она с радостью приняла Майдан, я не могу назвать себя каким-то политическим деятелем до событий, которые произошли, и я скорее занималась бизнесом, да, ну так случилось. Я была во внутренней эмиграции. Майдан для меня это было, я прям на машине украинский флаг, на телефоне украинская заставка. Ну, в силу возраста я уж давно отношусь определенным образом, понимаю какие-то события и определенным образом отношусь к Российской империи. Ну и в силу, может быть, каких-то собственных пониманий, ментальных представлений. Но не все в Беларуси такие. Но 15-20%, Валера, есть. Это люди, для которых Россия ворог. Это люди, для которых там, ну, в единой системе ценностей с украинцами. Просто их здесь никто не видит. Вот в этом вопрос. У них нет там финансирования, да, там, в том числе российского, между прочим. Они сидят либо во внутренней эмиграции, либо за границей, ни во что не верят и не сильно поддерживаются, на мой взгляд, пока общей массой. Я вот как раз я когда приехала в Украину в сентябре, я увидела аванс, который дают украинцы. Ну, то есть это были везде БЧБ, было ощущение, я уже понимала, я знала, что эта история не про Майдан, там не про геополитический выбор. Было ли у вас в самом начале какие-то ощущения, что может быть как в Украине, что это может быть Майдан, ну, хоть какой-то период времени, когда вот началось все? Ну, я дуже сподівався на це. Да? Я дуже сподівався на це, бо я розумів, що якщо усе те, що почалося проросійським силам, чи там Лукашенкові, вдасться задавити, то я був впевнений, що Білорусь точно зникне з геополітичної мапи світу як щось самостійне. Я був певен, що якщо ця акція, яка почалася влітку, якщо вона не дійде, якщо ці люди, які вийшли на вулицю, не доробляться до кінця, то Білорусь буде для України ворогом. Бо усе, що там могло щось протиставити Росії чи Лукашенкові, воно просто буде задушене, вбите, заховане, вигнане. І сьогодні я кордон з Білоруссю, сьогодні я розглядаю як такий самий кордон з Росією, там, де дійсно знаходиться Росія. Да. И есть ощущение, что даже учитывая там присутствие, поскольку белорусы не двинулись там в сторону Европы и к национальной самоидентичности, то даже если, ну, по крайней мере, у меня такие ощущения, что если Путин и сменит Лукашенко, то это будет пророссийские кандидаты, условно говоря, просто новый гауляйтер сменен, как говорит Айдер Муждабаев, один гауляйтер сменится вторым. Я намагаюся досить обережно висловлюватись, бо я розумію, що я не громадянин Білорусі, і це по великому рахунку не моя справа. Тому я намагаюся підбирати слова і висловлюватись обережно. Щоб нікого марно не зачепити. Але мені щиро шкода, що в Білорусі відбувається зараз так, як воно є. Мені шкода, що білоруси програли. Мені шкода, що сьогодні я змушений Білорусь розглядати для своєї країни як потенційного ворога. Як країну, яка підтримує Росію у вбивстві українців. К несчастью, так. Валера, как думаете, будет этот Северный фронт, исходя из событий, которые разворачиваются? Все можливо.
Все можливо. Я повномасштабного вторгнення Росії чекаю взагалі в будь-який день. І хто виступить на її стороні? Білорусь, Молдова, може Туреччина, я не знаю. Я допускаю все. Це політика, там немає честі. Кому як буде вигідно. Вот белорусы, которые здесь, после убийства, я читала пост... В Україні ви маєте на увазі? Да, в Украине. После убийства Виталия Шишова я читала у вас в Фейсбуке пост, который, ну, мне показался очень адекватной ситуацией, да, в восприятии того, что происходит, и мне он очень понравился. И касаемо как раз Шишова, всех событий, которые были, белорусы в тот момент говорилось, кстати, в тот момент агентство Bellingcat, известное расследовательское, говорило о том, что среди белорусов, которые сегодня здесь, очень много российских агентов, даже не там агентов КГБ, да, а российских агентов ФСБ. Чувствуется ли изменение украинцев, отношение самого к белорусам? Я вот боюсь этого изменения, потому что мне кажется, что очень много ваты приехало. А есть ли такое ощущение у украинцев? З Білорусі в Україну? Угу. Ну, справа у тому, що в деяких соцмережах, наприклад, в Твіттері, я регулярно спостерігаю якісь срачі, пов'язані з білорусами, які переїхали в Україну. Весь час. І це пов'язано з якимись речами, які зачіпають українців. Я не пам'ятаю конкретно, яких висловлювань це стосується, Угу. але ну, це... Ну, так не можна себе вести, коли ти приїжджаєш кудись в гості, і тебе тут прийняли. І от таких ситуацій, ну, як мінімум за останній місяць, я їх зустрічав десь дві. В основному це Твіттер. Бо Твіттер – сама платформа по собі така, яка, мабуть, стимулює людей на якісь речі. От. А так як інших білорусів в моїй інформаційній площині немає, Угу. то я бачу лише ці срачі. І таких, як я, їх багато. При тому, у дуже багатьох українців складається враження, що тут, як знаєте, як кажуть, понаїхала. Понаїхала. Така картина дійсно складається, виходячи з того, що ми зустрічаємо в соцмережах. Мне тоже кажется, что приехало очень много белорусов, несмотря на... Я сознательно поднимаю эту тему, Валер. Я все-таки считаю, что вы можете говорить, потому что приехали сюда мы, это ваша страна. И когда я в Телеграме, после событий, которые происходят, я вижу по Телеграму, по группам, которые есть, да, и когда я вижу, как там, условно говоря, вот все эти СБУ просит нас сотрудничать, мы не хотим стучать, СБУ равно КГБ. У меня волосы дыбом становятся от вот всей этой риторики. Да, ну, а как не сотрудничать? Вы приехали в воюющую страну. Вас должны проверять. Вы приехали со стороны теперь уже русского мира. Да, ну, по большому счету. Тем более произошла трагедия. И у меня ощущение, что есть какое-то такое либо непонимание, когда ребят просто пользуют ради каких-то целей. И все это делается с БЧБ на плечах, и отсюда, ну, у таких, как я, ну, нам неприятно. Я боюсь, что отношение к белорусам изменится, в принципе, в корне. Ну, вот есть, я с этим согласна. А как, на ваш взгляд, должны вести себя белорусы? И как Украина должна относиться сегодня? Насколько проверять приезжающих сюда ребят? Не так. Чи мають наші українські спецслужби перевіряти людей, які приїздять в Україну із країни, яка співпрацює з Росією? Обов'язково. А питання співпраці з СБУ, в принципі, в широкомасштабній співпраці, це дещо інше питання, бо СБУ у нас також далеко не безгрішна структура. Угу. Ну так, і також дуже корумпована. Але очевидно, що людей, які приїздять з Білорусі, потрібно перевіряти. Обов'язково. Так само, як і з Росії. Ну,
Ну, конечно. Потом не нам судить сейчас, какое СБУ, да? Особенно если произошла трагедия, и вы как-то соприкасались с этим, но, естественно, должно быть какое-то сотрудничество. Ну и плюс проверки и все остальное. Я могу спросить про путешествие, Валера? Звісно, звісно. А откуда началась и когда началась эта тяга? Я с таким удовольствием посмотрела в Ютубе все эти ролики, все, что есть. И когда вы в себе открыли путешественника? Дякую. Це одразу після війни. Мені просто потрібно було поїхати кудись, де ніхто мене не знає, де я нікого не знаю, де всім плювати на проблеми України. Мені потрібно було усе переварити, що зі мною відбувалося за роки до цього. 5 років в армії, 3 роки війни, мені потрібно було все це переварити і зробити якісь висновки. Але я розумів, що перебуваючи в Україні, перебуваючи в контексті певного інформаційного вектору, я не зможу позбутися якогось впливу іззовні, щоб об'єктивно все це оцінити, що зі мною відбувалося. Тому я розумію, що мені потрібно поїхати десь далеко, де всім плювати на мої проблеми, на усе, що тут було. І моя подруга якраз за певний час до цього поїхала в Португалію, і з Португалії пішла Ель Каміно де Сантьяго. Вона пройшла, здається, там близько 200 кілометрів, це шлях там плюс-мінус на тиждень. Але я подумав, що 200 кілометрів для мене це замало. Тому я вирішив іти аж з Парижу, аж з Франції. Я так розрахував собі маршрут на 3 місяці. Я прилетів до Парижа, власне, з рюкзаком. І пішов просто на південь. Дійшов там до Іспанії, піднявся в гори, йшов вздовж Атлантичного океану і дійшов до найзахіднішої точки Іспанії. Власне, така була мотивація, і так коротко пройшла подорож, якщо коротко. И за сколько вы дошли до Украины в итоге? В Україну з Іспанії я вже летів літаком. То есть до Испании, а дальше так, З самолетом? Парижу я пішов пішки до мису Фіністере. Знаю І такое. я йшов щось до 90 днів, я щось там йшов. Було цікаво. Цікавий Я досвід. догадываюсь. Мечта, которую я, наверное, уже не смогу осуществить. Чому? Хотя, может быть. Для меня путешествие это, наверное, так же, как и для вас. То есть это не такая поездка толпой, там по Ні, какой-нибудь... я таке взагалі просто не переварю. Вот. Причем совершенно должен быть отрыв от соотечественников. То есть Да. абсолютная смена ситуации, картинки, погружение в страну, в какие-то дикие места и так далее. Я згоден. Поэтому- Справа в тому, що коли навколо тебе, та в принципі, коли навколо тебе присутні чиїсь очі, Мгм. то це завжди заважає бути об'єктивним. Бо ти завжди відчуваєш на собі тиск чиєгось погляду. І це змушує тебе відповідати якомусь образу, яким ти звик зустрічати інших людей. Тому логічним розвитком мого формату подорожей став момент, коли я подорожую вже взагалі без людей. Коли я йду багато днів і місяців, і я взагалі по дорозі нікого не зустрічаю. Взагалі. Что вы делаете в этот момент, когда на привале? Пишете, думаете? А я на привалі буваю дуже рідко, бо мені доводиться дуже багато ходити. Дуже багато. І я прокидаюся, вдягаю рюкзак і тупо цілий день іду. Але, як тупо йду? Не тупо йду, бо це не можна назвати монотонною ходьбою. Це маршрути досить складні. Вони через гори, через місця, де немає ні стежок, ні мостів через ріки, нічого. І ти йдеш, і ти кожну хвилину ти аналізуєш ситуацію, яка навколо тебе, і вирішуєш задачі.
як обійти ту гору, як перейти цю ріку, піти вздовж русла вниз, за течією, проти течії, знайти місце, де вона більше розливається, щоб можна було плюс-мінус безпечно її перейти. От. І так до самого вечора. І в залежності від маршруту, я інколи за цілий день проходив там буквально кілометрів 14, бо дуже складна була дорога. Угу. І я приходив, я так розраховував, що я йду десь до 6-7 години вечора, чи до 8, десь в цьому діапазоні. Після цієї години я йду, але вже з розрахунком пошуку місця, де я можу заночувати, більш-менш рівного, сухого, і біля водойма, щоб можна було помитися і їсти приготувати. От. Плюс-мінус там впродовж години я знаходив таке місце, мився, готував їсти, зігрівався, бо температура завжди була плюс-мінус там від 0 до 10 градусів. От. Лягав спати, там, міг щось почитати, міг щось подивитися, я завантажив собі там якісь серіали, або книгу почитати. Засинав і на наступний день так само. Валера, если вернуться к моменту войны, есть ли какой-то момент, который, самый важный? Вот, к примеру, вы вспоминаете, когда вспоминаете о том, как вы воевали, вот для вас это самый какой-то такой самый момент. Вот прям момент. Яркий, опасный, я не знаю, болезненный, самый какой-то Ви важный. хочете, щоб я описав цей момент? Угу, если можно. Чесно, з вашого дозволу я б не став би. Хорошо. Но он есть? Є, але, слухайте, це ж війна. І усі події на війні, які викликають якусь помітну кризу або вражають, це все пов'язано з чимось негативним. З болью. Навіть якщо ніхто не гине поряд, це все одно пов'язано з важкими емоціями, зі страхом, зі стресом, з розпачем. А мені за годину лягати спати. Я хотів би сьогодні нормально заснути. Я поняла. Если вдруг, к несчастью, предположить, может начаться война более полномасштабная, пойдете еще воевать? Звісно. Та я про це казав дуже багато разів. І в постах писав, і в інтерв'ю часто я про це згадував. Справа у тому, що якщо почнеться повномасштабне вторгнення, у мене морального вибору не буде. Я собі склав таку систему цінностей, що я просто не зможу перебувати не на фронті, розуміючи, що відбувається, що почалося. Что бы вы пожелали белорусам? У мене є принцип, я нікому нічого ніколи не раджу, а побажання – це щось з категорії порад. Тому єдине, я б дуже не хотів би затвердитись в тому, що білоруси дійсно для українців вороги. Бо я вірю в те, що це може бути союзна держава, з якою ми можемо пліч-опліч боротися проти Росії. Я в це іще вірю. Я тоже верю. Понимаю, что это будет не завтра, уже к несчастью. Но верю, поэтому стараюсь делать то, что делаю. Я сподіваюся, що це хоча б трапиться за мого життя. Угу. Я пам'ятаю, коли у вас почалися мітинги, я слідкував за цим. Бо я ж кажу, я дуже хотів, щоб Білорусь народилася як самостійна країна, незалежна від Росії. І кожен день я бачив якісь події, які мене запевняли в тому, що так не трапиться. Плакати
мені майданути Да. і тому подібне. Я тоді цього всього не коментував, бо я, скажімо так, не хотів підливати масло в вогонь. Я розумів, що від моїх слів не буде ні холодно, ні жарко, і користі не буде. Я сподівався, що це якісь місцеві моменти. Але. А як ви вважаєте, ви звідти, скажіть мені, будь ласка, головна маса людей, які приходили на ті мітинги, хто ці люди, що вони із себе представляють? Вчерашние лукашисты. Валер, большая часть белорусов, которые понимали, что кроме Майдана другого пути нет, и кроме как национально-освободительное движение, я это понимала сразу. Кроме как национально-освободительное движение, где ты четко обозначишься, что враг основной – это Россия, такие люди были, но мы понимали, что состояние цугцванга. С одной стороны Лука, с другой стороны отлично разыгранные пророссийские кандидаты, которые еще вчера работали на Лукашенко. «Газпром», руководитель Газпромовского банка. Кто-то верит, что это национально-освободительное движение. Люди выходили вначале как белоленточники, как в России. Выходили же с белыми браслетиками, там даже российские флаги были. Потом уже национальные силы попытались вынести БЧБ. БЧБ был взят на вооружение и пророссийскими силами в том числе. И произошла подмена смыслов. Я не ожидала многого, но у меня была надежда. Где-то первые дни августа, а вдруг что-то триггернет. Где-то 13-14 числа я поняла, что ничего не будет. Поняла, потому что, лозунгов не было. Смена одной фигуры. Россия, друг, Тихановская, все ж понятно, да, там, Крым нашисты, де юра, де факто и все остальное. Был какой-то момент, когда была надежда на национально-освободительное движение. Он был очень маленький, но он был. Люди некоторые ждали, люди некоторые об этом мечтали, но это не случилось. Нация не готова, нация не сформирована. Это мое мнение, к сожалению. Коли це все почалося, я слідкував за цим практично кожен день. Я пам'ятаю, було багато повідомлень про те, як білорусів пакують, як над ними знущаються. У вас поліція чи міліція? Поліція. Загалом ваші Міліція. правоохоронці. Угу. Та як вони знущаються над людьми. І я сподівався, що от зараз же ви маєте перейти цю межу і почати щось робити. Бо ось цей момент ненасильницького протесту, він працює в державах, де працює законодавство. І проводити паралелі з рухом Ганді чи Мартіна Лютера Кінга в Білорусі, це просто смішно. Бо хоч навіть та ж Британська імперія була імперією, там були закони, і вони працювали. І саме за рахунок цього вдалося щось зробити. А коли в Білорусі можна прийти і просто мітингувальників повбивати, і нікому за це нічого не буде, ніяких змін після цього не буде, так не вийде. Я бачив, як просто проходить кожен день, і білоруси втрачають можливість обійтися меншою кров'ю. Бо чим довше це затягується, тим більше буде необхідно цієї крові, щоб дійсно вже щось змінити. Але потім пройшов місяць, другий, третій, і я зрозумів, що вже все. Когда разошлись после первых убийств, я поняла, что ничего не будет. Просто разошлись. Изначально я понимала, для чего делается проект. Не я одна. Но надежда была, потому что, была все-таки. Хочется человеку во что-то верить. Когда разошлись после первых убийств, я перестала верить окончательно. Я думала, возможно, все-таки там народ обратится, что-то на этой волне произойдет. Но Лукашенко ведь не сделал ничего, что он не делал все эти годы, Валера. Ничего. Он всегда подавлял. Все было настолько прогнозируемо. Если ты выходишь и машешь красной тряпкой перед быком, и уходишь с поля боя,
и даже не пытаешься бороться, результат прогнозирую. Вот и все. Зачищенный протестный потенциал, депрессия, концлагерь. Ну и сближение с Россией. К сожалению, так. Я просто вижу, что молодежь сейчас ищет ответы. Вопрос в том, что, может быть, поздно, мы можем стать просто уже областями Российской Федерации. Вот. Как-то так. К сожалению. Я чув, здається, десь тиждень чи 2 тижні тому про якісь заходи, які організовують між Білоруссю і Росією. Якісь, ну, не зовсім злиття, але чи спецслужби у вас мають бути спільними, чи щось таке. Ще я помиляюся. Да. Це десь в новинах читав. Боже, да у нас уже происходит все. У нас банки переходят на российские рубли. У нас экономика практически, ну, заходят российские предприятия. У нас еще, наверное, в декабре 2020 еще года нас гвардейцы российские приехали. То есть осталось поменять лички, условно говоря. Еще чуть-чуть и все. Я вам щиро співчуваю, бо я, чесно кажучи, я не уявляю, як це втратити свою країну. І Ну, це страшно. бути на вашому місці, уявляти, що я втратив би Україну, що я був би змушений кудись тікати, і тільки під час сну бачити, що я в Україні, мені це було б страшно. Но это наша плата. Плата за нерешительность, за неосознанность, за неумение понять, за отсутствие опыта, вернее, понимания опыта Украины, в конце концов. Скажіть, будь ласка, а по якій причині, по-вашому, білоруси не перейшли цю межу? Чому, коли білорусів вже вбивали, вони продовжували грати оці от на лавочки? Я пам'ятаю, скрізь розходились ці фотографії, де вони там знімали взуття, ставали на лавочки, типу, які вони всі вічливі. От. Чому не була перетина ця межа? Чому не взяли вони цегли в руки і не розбивали голови, шоломи тим людям, які їх вбивали? Валера, я думаю, что народ не был психологически готов к борьбе в принципе. Вот такое количество людей вышло, потому что им пообещали чудо мирного свержения власти. Это такой, ну, условно, такое гуляние, да? И если бы они сразу понимали, была бы какая-то готовность к борьбе, возможно, эта межа была бы пройдена. Но очень здорово работала российская пропаганда. Очень здорово сливали протест пророссийские лидеры, у которых не было задачи побеждать. Задачи побеждать не было. Народ не был готов. Вот, ну, если помните, у нас, если обращали внимание, в тот момент кировали телеграм-каналы, аффилированные там с Тихановской, да, Нехта и так далее. Я знаю лише про Нехту и все. Вот. Ну, протесты переводились с центральных улиц на там какие-то такие проспекты незначимые, на окраины. Ведь народ ни разу не повели там, к резиденции президента. Даже в этом смысле. Чего мы выходим, чего ходить туда-сюда? Тобто все намагалися перенести десь на периферію? Да. Почему не перешли межу? Да мне самой болезненно это осознавать. Ну нет пока нации, не было ее. Было просто население, зомбированное пророссийское население в большой массе. Если бы население было другим, оно бы не пошло за Тихановской. Оно бы родило бы других лидеров. А оно продолжает за ней идти. И это боль. А это две стороны одной медали. Что Лукашенко, что вот эта пророссийская часть. Мені не зрозуміло це, бо ну, коли твоїх дітей вбивають, і ти нічого, ну, типу, навіть деякесь тваринне їство людей. Навіть якщо почати забирати у київській кошенят, навіть вона буде дряпатись, кусатись у будь-якої тварини. І от чесно, мені було незрозуміло, де в білорусах хоча б щоб пробудилося оце звірине, коли у тебе відбирають твоє, коли твоїх друзів б'ють, коли
дружину, дітей твоїх. І, Я і согласна, мне также усього цього непонятно. іще мало щоб перейти. І от, чесно, мені цей феномен не зрозумілий. Мне тоже, Валер. От ви мені хтось Были розкажіть, люди що за... другие, были люди, которые действовали иначе и видели иначе. Они сегодня сидят за терроризм, это и мои друзья в том числе. Ну, просто их было немного. И люди, которые изначально говорили о Майдане, о геополитическом выборе, сразу назывались пророссийской оппозицией, провокаторами и так далее. Ну, так случилось, как случилось. Я помню свое состояние, оно такое же было близко вашему. По-моему, 12 августа даже, или 13 я написала в Фейсбуке: «Беларусь, я тебя презираю». Это после убийств, когда люди разошлись. Поэтому сегодня происходит такая героизация жертвенности. Да? Мы не герои. Мы не герои, мы позволили себе быть жертвами. И возводим эту жертвенность в ранг героизма. А это не героизм. Все эти мантры там бороться в рамках закона. Какого закона, если его нет? Какого закона? Ну, я поэтому понимаю, что мы... Как-то Портников сказал, что мы лет на 30 отстали от Украины, а я иногда думаю, что и больше. Не в обиду соотечественникам будет сказано. Но если не начнем говорить, так и не изменится ничего. Как-то так. В национальном самосознании. Как-то так. За телеграм-каналами вашими я слідкував за єдиним, це Нехта. Але мене так трохи неприємно. Загалом, я звертав увагу, що там кожен день, от час, точно, от Лукашенка, все, ми свірені. От час, після цього события точно свірені. На наступний день інша якась подія. От час, от точно, от все, ми виграли. І так, тиждень за тижнем, місяць за місяцем. І просто коли все це відбувається, одне і те саме, і, я перестав це просто сприймати всерйоз. І до кінця літа я вже за Нехтой перестав взагалі слідкувати. Все так и есть. На самом деле все это превратилось в унылое действо такое. В Беларуси зачищено полностью. Там ничего не происходит. Валер, все. Период депрессии. Я не знаю, когда теперь люди поднимутся. Если они боятся одевать там бело-червоно-белые там носки, условно, и там брать парасумки, зонтики бело-червоно-белые. То есть, сейчас происходит вот такое действие для Запада, для получения грантов и больше ничего. Да, я поэтому со скепсисом отношусь. Я смотрю на все это. Ходить со стягами там, где безопасно, условно, на Майдане, да, там в Польше, еще где-то. Вот это создавать видимость. Но к борьбе это не имеет никакого отношения. Никакого. Поэтому есть как есть, к несчастью так. А ми будемо старатися говорити правду. Вот. Я ще сподівався, що дійсно в Білорусі все вдасться, бо я дуже сподівався, що просто Білорусь – це ще один такий аванпост, який росіяни вважали чисто своїм. І я думав, Україна для них зникла. Якщо зараз ще й Білорусь зникне, може ця хвиля дійсно перекинеться і на саму Росію. Якщо навіть росіяни подивляться, що і в Білорусі те саме відбулося, може і вони наберуться сміливості. Це я зараз просто згадав свої думки, коли це тільки почалося, коли я побачив, як багато білорусів вийшло на вулицю. І дійсно, я сподівався, що це початок чогось нового. Чогось дуже корисного для нас усіх. Нет. К сожалению, все это превратилось в такой, я бы сказала, драматичный, кровавый фарс. Но другая Беларусь есть. Я же, например, я не одна, кто озвучивает такие мысли. Их просто не слышит никто, Валер. На сегодняшний день я даже смотрю, Тихановская, кабинет Тихановской уже приезжает в Киев, да, там проводят какие-то переговоры, с ними говорят, она, наконец, выучила, чей Крым. Можно шизайца научить курить, мы же понимаем, для определенных там каких-то ментальность-то не изменишь российскую, потому что там русский мир в голове. И ты от этого они от этого никуда не денутся. Просто та часть белорусов, которая думает иначе,
но они молчат. Либо в эмиграции, либо просто ни во что не верят. Вот им нужна поддержка. И кстати, я благодарна, что вы сегодня вышли со мной в эфир. И реально очень благодарна, Валера. Потому что мне хочется, чтобы наши ребята слышали об этом. Мне хочется, чтобы украинцы знали, что есть другая Беларусь. Есть Беларусь не русская. Есть Беларусь белорусская. Ее мало, но она есть. И этой Беларуси нужна поддержка. Но если не сегодня, завтра она сможет как-то поднять голову и найти в себе силы. Вопрос просто, что такой Беларуси не так много в процентном отношении. Но она есть. И я вот благодарна вам, благодарна Роме Скрипину, Айдер Муждабаев, Рома Цымбалюк. Это люди, которые меня здесь поддерживают. Паша Фельдблюм, ну вот прям такой. Спасибо, Валера. Без Спасибо. проблем. Я завжди радий допомогти. Спасибо, что поговорили. И спасибо, я была рада услышать. Рада знать. И живе Беларусь, слава Украине. Героям слава. Пока. Дякую вам за розмову. Дякую. На все добре. Добре.